Виглядає так ця книжка, який козлик молоденький, що метолком називався, по пригодах проворненький. Всі, хто не читав цю книжку, хай розкажуть своїй мамі, бо цю книжку прицікаву усі дітки знати мають. Тут описано ретельно козликові всі пригоди, як той мудрий наш метолик йшов пацанів всім на подив. Залетів він аж на місяць, опинився у Китаю, його смажити мав кухар, і стяли голову гультяю. Аж 120 катавасій пережив цапок наш славно, і хоч був раз безголовий, та життя зберіг, це ж явно. А тепер нові пригоди на метолка вже чекають, бо в пацані він уперто вже крокує, добре знаю. Є такі, котрі краще дають собі раду життям, мають собі і довкола себе лад, на все в них слушна відповідь знайдеться. Відгадують одразу, хто кого, хто з ким, з якою цілю, як. Печатки прибувають до єдиних правд, кидають в кошик непотрібні факти, а осіб незнаних до наперед призначених їм папок. Думаю, стільки, скільки слід, ні миттю довше, бо за тією миттю причаївся сумнів. Коли ж дістануть звільнення життя, то покидають своє місце дверима, вказаними звище. Часами заздрю їм, та це мина, на щастя. Киде умрето на взгужу, в знищені могиле, по швисте по широкего України милой, а бува не розважисте і при дня простроме, можна було відіч, свишич, як обжмьонце грома, як унесе з України до синего можа, вражим крев доп'єро в теде, Іване і взгужу, всього жуце і улється до синего Бога, аби модлічся аж дотонд. Я не узнав Бога. Поховайче мені і станче, і кайдане рвіться, і посокон вражен юхон, вольно ж свон обмиче. Мені за швірські юж родіни, в краю вольним, новим, пам'ятайче вспомні часи, добрим, чихим словом.